25 січня близько 20 години 50 хвилин у Смілі на вулиці Незалежності біля готельно-ресторанного комплексу «Гуляйполе» під час руху автомобіля марки «Chevrolet Aveo» виникла пожежа. На виклик вогнеборці 12-ї державної пожежно-рятувальної частини прибули оперативно. Пожежу локалізували о 21 годині 10 хвилин, а вже за 5 хвилин її було ліквідовано. За попередніми даними, причиною займання стала несправність електричної системи автомобіля.